Всім привіт, з вами знову Юрій. Показуємо міні-трактор з мотоблока з неперевернутою коробкою. Ось так зроблені розблокіратори під п'ятку. Виведені, щоб можна було вижимати їх. Вон так трафарет залишився від коробки. Стандартний, да, стандартний трафарет залишився. Ось тяга зцеплення, бачиш, зцеплення звідсіля. Ось так. Тяга пішла звідсіля. Кусок навеса використаний. І он там далі через тягу, через блочок такий зроблено. Да, там наче не получав. Да, вигнута, вигнута, загнута. Ось таке. Рама тут була цельна, була, ну тут 12-й швелір. Ага. А тут оставались, ну, два куска. Я понял. Оставався тут підняти, 10-й. Ага. То 12-й швелір був розрізаний на двоє. Ага. І зроблений те саме, і вставлений пас в пас. Ну, то є, щоб максимально затачувалось під себе, щоб максимально була низька полік, посадка. Полік низько, щоб був. Да. Тут оставалось між швелерами пространство, значить, вирішили його використати. От в такому плані була підварена. Заначка. Да, була підварена пластина. Пластина під це, да, пластина четверка. Ну, така ж, як поліку. Четверка була поставлена, о, обварена, тобто він получається от аж з цієї ніші сюди. Тобто оптимально там молотки, зубила, ручки заводні і все остальне. Чекушка, да, може, ні, тут взагалі не варіант чекушка. Ось декомпресор як зроблений. Може, буде видно, що вижимається. Да. Простенько, двигатель, дешево і сидіти. Якщо двигатель уходить або сюди, або вперед йде. Ну так, да, да, натяжка ремня за залишається. За счет самої довжини його якби вистачає. Да. Ось дивіться, простенько зроблено. І так, якось показати. А ось його видно. Раз собі вижимається. Ну, це ж без пружинки, без нічого відкидається без сам. Да. Він падає за счет свого весу. Ага. О, впав в це сам. Все. Рульова колонка тяга. Попередній балці. Значить, балка була взята із сільхозмашини протруювача ехо-совєтського союзу. Ну там стоять втулки, пластмасові втулки, полікарбонат чи що. Вони зараз там на сівалках використовуються і тому подобне. Це все було викинуто. Взята заводська ступиця жигульовська. Жигульовська, да. Вирізана, вставлений поворотний кулак і звідти. А сюди поточилися култихи. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить, значить, два підшипника 204-х вверху закритих. Знизу стоїть перший, іде конічний 204-й, то є, щоб за счет затягнути. Ну, він сам себе піддавлює, убирає і знімає нагрузку. О, а щоб вмісто пильника нічого там не придумувати, поставлений так же само внизу 204-й підшипник, і він закритий. Закрит. Все воно промащене, все воно там протягнуте, то є, в конічному ітогі тут десь стоїть у нас кірно. О, гайка затягнута, ну, в міру розумного, тому що шариковий підшипник, ти ж сам розумієш. О, і поставлена точка, ніде воно нікуди не дівається, ніяких болтаханок тут нема. Тут нема. Це вже ця балка вже 2 роки використовується. Тяга винесена вперед стоїть. Ну, ззаді взагалі ніяк не виходить. Так, ззаді там взагалі її проблеми. Значить, теж поворотна цафа була обрізана, вибити болти. Поворотна цафа обрізана. Вставлена наперед. Ну тут іще мінявся угол. Тобто, хто буде робити, може там кому буде цікаво. Тобто ви приблизно там прикинули угол, взяли болгарку і зрізали. Ну, зрізали те саме, я вгадали угол, щоб вам ну, приблизно там було однаково від одного колеса до другого. Тому що якщо не зрізати, десь виходить, поворотна цафа десь стоїть аж тут біля колеса. Спірає, майже до колеша. Хто робив, то це знає таке. Шафта взагалі. Ну і опять же такі, те, що остається, ми його не здаємо металолом, не викидаємо. Ми з нього тупо робимо ограничителі. Да, один йде на цю сторону, другий йде на ту сторону. Я не пам'ятаю, по-моєму, вони міняні місцями. Да. І он, якщо може видно, там знизу ход балки, скільки там до рами. Тут ход балки з однієї сторони, бо за счет насоса ми убрали трохи ход балки, а тут в районі 27 сантиметрів. 27 міліметрів. 27... Да, тут майже 3 сантиметри.
Я маю на увазі на виліті колеса. Тобто, якщо розтомкати. Ні, я маю балка відрами. І взяти те саме колесо, воно танцює, тобто може піднятися на 30 см. Що немаловажно при оцих опрокидуваннях і тому подобне. Тому що якщо не рівність і ход балки малої, то він реально стає на три колеса. І якщо спереді мотор 12, то вгадайте, яка сторона буде перекидати. Ось по цій стороні. По гідронасосу була взята МТЗ-овська перехідна пластина стандартна. Но там такий косяк, значить йдуть відкриті підшипники. Вони були викинуті, поставлені закриті підшипники, тому що понятно, що на відкритих підшипниках воно все робити не буде. Значить, в якості натяжки був використаний, я навіть не знаю, з чого воно використане, з чого, яке в його назначення було. Ну, в общем, якісь були корпуса. Натяжка осуществляється і знімається, насос там буквально за долі секунди. От відпускаємо цю гайку вниз, насос іде в нас вперед. О, тут багато ходу не треба, тобто взяли, скинули рівня, тобто у нас виходить гідравліка не задіяна. Так як оприскувач у мене ставиться без гідравліки, він тупо ставиться на нав'язку. І буває таке, положення, що... буває таке, що там по тижню гідравліка не використовується. Тобто не використовується для чого? Ну, понятно, що вона свіжіша від того, що вона просто там тиждень крутилась, вона свіжіша від цього не буде. Гідробачок взятий стандартний із ЮМЗ з Гура. Да. Ну, опять же таки, по якості самого бачка він знизу повністю тече. Тобто новий бачок, він повністю тече. Тобто шов. Тобто ніхто його не провірав, да, отак зробили, він приїхав, ти заляв масло і починаєш там, а як немає ще полуавтомата, починаєш такою дуговою, яку я починаєш гулятися. Тобто і так же само не підходить виход. Виход один заварений, він іде під градусом, під 90 градусом, допустимо, іде. А цей вже поставлений, щоб хоч якось можна було цю шланга завести. Під себе. Ну і оце ці підгонки, вони забирають львіну долю часу. І, тобто, що-либо повторять, це я ж кажу, це є смисл тільки тоді, коли ви там робите, допустимо, так як я робив, під определені цілі, там для вирощування чеснику, там для плантації голубики і тому подобне. Тобто робити трактора там під картоплю чи тому подобне, я не знаю. Тобто це виходить дуже накладно. Дуже накладно виходить. По утяжелителях, значить, резина, мотоблочна резина була повністю знята. Значить, взяти були біла церква резина, я її купляв, в нас ціна на неї була 970 гривень, це скат із камерою. Взяти нивовські диски, вточені флянці. Тому що нивовський диск там один діаметр, флянець виточений, ну давав токарю ступочку цю мотоблочну, виточений, вварятий. В минулому році була залята резина, тобто це колесо воно на рівні там було газоновського, воно тяжке було. Була залята в резину вода, десь сюди поміщалося буквально 17 літрів води. 15-17, я точно не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю одне, що я почув Юра, да, я балансував на вісах. Тобто одне колесо у мене вийшло тяжче, то я зливав уже. От. В цьому році, значить, на воді вона себе показала нікудишнє. Ну, коли зілялася вода перед морозами, ми столкнулися з такою проблемою, що трактор перестав їхати, тому що він легкий, він буксує. В цьому році, значить, ми пішли другим путем. Відділяли бетонні утяжелителі з цієї сторони. Під форму колеса. Да, тут йдуть, значить, дві шпильки йдуть сквозних. Вони крепляться з цієї сторони двома гайками з гроверами. Вставлена між шпильками арматура 12. Так, і по кругу обварена проволока. Ну, по якості, звісно, там з вібратором і з цим усім можна було, в принципі, його відділяти там до ідеала. Ну, в цьому, ну, якби не було такої необхідності. І це час. Тобто більше часу йде, воно все дорожче робиться. По ходу він і так дорогий виходить. Тобто деякий вихідний, деякий обід, там, деякий перекур, це все біля цієї цяцьки. Тобто, все понятно. Так, чекаємо, значить. Залишайтесь на нашому каналі, далі буде все набагато цікавіше.